Роботи на частині нового мосту завершені на 100%, запевнив заступник Дніпровського міського голови Михайло Лисенко. Відкрити відремонтовану частину для транспорту планують за тиждень, 11 жовтня. Наразі залишилося нанести тимчасову розмітку і перенести реверсний світлофор. Орієнтовно всі ці роботи ми закінчимо к середі і плануємо, що в четвер з утра ми зможемо відкрити вже движення по відновленій стороні моста. Після цього ми перейдемо к ремонту на ліву сторону, яку повністю плануємо закінчити орієнтовно 25-26 декабря цього року. І після цього ми зможемо відкрити повністю движення в обі полоси по відремонтованому мосту.